15:00, час новини. У студії Юлія Вознюк. Щоб новини Суспільного стали доступними для кожного, мовою жестів працюватиме Марина Нікітіна. Сьогодні у випуску. На Вінниччині затримали вантажівки із Львівщини, які незаконно вивозили сміття на сільськогосподарські землі. У Вінниці багатоповерхівці встановили підйомну платформу для людей з інвалідністю. Як вона працює? Розкажемо, як вінничанин Олександр Хуторянський готується до фіналу турніру зі змішаних бойових мистецтв. Одинадцять нових випадків COVID-19 за добу, що минула, зафіксували в області. Це на 8 менше, ніж учора. Один летальний випадок. Загальна кількість інфікованих – близько 3000. 2235 людей одужали. Нині хворіє 688 осіб. Від початку пандемії маємо 63 летальних випадки. Яка ситуація по районах, можете подивитися на цій карті. Це ранкові дані обласного лабораторного центру. 1008 нових підтверджених випадків коронавірусу в Україні. За минулу добу померли 25 людей, повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Найбільше нових хворих на Львівщині, на другому місці – Івано-Франківщина, далі – Харківська область. Загалом від початку пандемії маємо понад 81 тисячу випадків. Половина пацієнтів вже одужали. 1922 людини померли. І до інших новин. На Вінниччині затримали 5 вантажівок, заповнених сміттям з Львівщини. Його викинули у Ошмаринському районі, після чого сміттєзвалище засипали землею. На відео, яке Суспільному надали правоохоронці, видно, як поліціянти оглядають вантажівки та сільськогосподарську землю, куди скидали сміття. За словами заступника начальника обласної поліції Олександра Солдатова, те, що відходи з Львівщини, вказують знайдені документи та свідчення водіїв вантажівок. Розпочато кримінальне провадження за статтею 239 Кримінального кодексу України – це псування земель. На даний час транспортні засоби, якими вивозили сміття, вилучені та на них накладено арешт. З'ясовуються усі обставини вчинення злочину та особи, причетні до його вчинення. За словами водія однієї з вантажівок, сміття сюди привозили протягом 2 тижнів. Привозили тільки вночі? Ні, днем. І днем привозили? 4000 гривень. А по скільки автомобілів зараз? Ну, як коли бувало, 3-4. Ну, найбільше 5. Три дні у Вінниці тестують підйомну платформу для людей з інвалідністю. Встановили її у 14-поверхівці по вулиці Привокзальній за зверненням співвласників будинку та громадської організації «Гармонія». У багатоповерхівці мешкає Володимир Бевс. 11 років чоловік на візку і через високі сходи і відсутність пандуса без сторонньої допомоги на вулицю не виходив. Руслан Ткачук продовжить. Це вінничанин Володимир Бевс. 2009-го чоловік отримав травму і з того часу на візку. 11 років Володимир відвідує центр реабілітації. Відчувається, що там кров приливає до неї. Такі ці штуки. Володимир мешкає у 14-поверхівці по вулиці Привокзальній. Аби вийти на вулицю, йому доводиться долати кілька десятків сходинок, розповідає Бевс, бо пандуса у будинку немає. Перший час тут 3-4 чоловіки треба було, щоб піднятися, спуститися, тому що в мене ніякого досвіду не мало. І фактично я був зовсім нетранспортабельний. Там взагалі з лікарні привезли, на рідні заносили сюди. По-перше, дуже рідко виходили. По-друге, не знали, як це робити. Ситуація покращилася, каже Володимир, коли почав ходити на реабілітацію. Тоді спуститися вниз допомагав чоловік із служби супроводу. Все рівно це кожен раз був такий екстримчик, тому що, ну, були випадки, там ручка зламалася в колясці, там може хтось поскользнутися. Кожен раз це було так, ну, з адреналінчиком. І плюс кожну сходинку рахуєш, і, ну, нерки не зовсім здорові, вони кожну сходинку відчували, і це кожен раз викликало такі не самі позитивні емоції. Встановити пандус у будинку Володимир разом із мешканцями просили ще 2009-го. Втім, каже, за будівельними нормами цього зробити не можна, бо дуже великий кут нахилу. Допомогти згодилися у гармонії. Написали лист звернення до міської ради. Спочатку хотіли пандус, але він виходив ненормативним. Тобто виходило, ніби він є,
але він самостійно, там трохи кути нахилу були невідповідні. В кінці кінців вийшла до такого варіанту, до підйомної платформи. Підйомник у 14 поверхівці встановили 3 дні тому. Володимир разом із сином Антоном тестують рухому конструкцію. Цей підйомник приводиться в дію пультом. Дуже простий в користуванні, 2 кнопки – вверх-вниз. На встановлення такого підйомника із бюджету Вінницької міської ОТГ витратили 170 тисяч гривень, каже директор профільного департаменту Роман Фурман. Він є дешевший порівняно з іншими конструкціями при такій висоті і таких відповідних нахилах. І друге, він дозволяє певній кількості особам, в тому числі даному громадянину, користуватися з допомогою пульта. Підйомник має малі габарити і, в принципі, не заважає нікому. Подібну конструкцію на початку року встановили по вулиці Стельмах, а це другий такий проєкт у Вінниці. Руслана Ткачук, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця. І до новин спорту. Вінничанин Олександр Хуторянський готується до фіналу турніру зі змішаних бойових мистецтв серед аматорів, що відбудеться 23 серпня у Харкові. Перемога у двобої дозволить Олександру змагатися на професійній арені. 2 серпня вінничанин виборов першість у 2-му відбірковому турі змагань, де здолав 2 суперників. Спортсменом поспілкувалася і наша Тетяна Щегловська. Це відео з 2-го відбіркового турніру зі змішаних бойових мистецтв у Харкові. На ньому вінничанин Олександр Хуторянський задушливим прийомом перемагає харків'янина Валентина Ігнатьєва. Ще одна попитка удушаючого від Олександра, плотно зажимає замок. Все, стучить. На цьому ж турнірі у двобої Олександр переміг полтавчанина Володимира Баклана. Хлопець змагався у ваговій категорії до 77 кілограмів. Обидва поєдинки завершив у 1-му раунді. Олександр Хуторянський змішаними єдиноборствами займається 10 років. За словами тренера Ігоря Дишлевенка, до змагань попри карантин готувалися щодня по 2,5 години. Провели все літо в залі. Якщо був закритий зал, ми займалися на вулиці. Знаходили місця, де можна було займатися. Ми тренувалися безперервно. Наразі ж вінничанин готується до фіналу змагань. У фінальному двобої за пояс турніру «Харків Open Cup» Олександр зустрінеться з харків'янином Кирилом Коломійцем. З ним на рингу боротиметься вдруге. Буковелю Open Cup теж там отримав перемогу. Тоді я його переміг розрізним рішенням суддів. Доволі незручно працювати з таким хлопцем. Він технічний. З ним треба свою тактику. Ми з тренером попрацювали над цим. Дишлевенко каже, на тренуваннях для Олександра у спаринг ставить високих та витривалих спортсменів. Тренер Ігор Дишлевенко каже, у перемозі Олександра впевнений. Додає, першість у поєдинку дасть можливість вінничанину вийти на професійний ринг. З усіх хлопців, що брали участь в цьому турнірі, цей суперник найсерйозніший. Він вже вигравав у нього на турнірі у Буковелі. Я думаю, що він виграє у нього і цього разу. Будемо готуватися, будемо старатися. Ми тренуємося з Олександром наповну, щоб отримати перемогу 23 числа над Кирилом. Ми зробимо все, щоб виграти. Фінал турніру зі змішаних єдиноборств відбудеться 23 серпня на центральній площі Харкова, Майдані Свободи. Тетяна Щегловська, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця. І це була остання інформація. Підсумок понеділка дивіться уже о 20:30, тож залишайтеся із Суспільним.